Привіт! З вами Online Fitness TV і я його тренер Світлана Бесага. Ми продовжуємо для вас ряд відеотренувань та порад для вагітних. Сьогодні я на 39-му тижні вагітності, я вже в очікуванні дива, зустрічі з своїм немовлятком. І хочу з вами поділитися дуже актуальним питанням, таким як дихання під час пологів. Що важливо знати? І взагалі для чого це? Мої знайомі, подруги ділилися досвідом, що коли вони під час другої вагітності чи третьої підійшли серйозніше до цього питання, навчилися правильно дихати під час пологів, займалися під час вагітності, виконували вправи Кегеля, пологи проходили набагато легше, спокійніше і ймовірність розривів знижувалась. Тому обов'язково перегляньте це відео, але не тільки перегляньте, а тренуйтеся. Бажано, щоб ви за кілька тижнів до вагітності тренувалися правильно дихати. Адже під час пологів через цю біль нам важко сконцентруватися і потрібно, щоб дихання під час пологів було на автоматичному режимі. Отже, давайте розберемося, що ж таке пологи. Пологи – це фізіологічний процес, під час якого розкривається шийка матки за рахунок регулярних скорочень її м'язів. Закінчується процес народженням дитини та плаценти. Ми з вами розглянемо три етапи пологів. Перше – це перейми, друге – це потуги і третє – це народження плаценти. Що ж таке перейми? Перейми – це мимовільне скорочення матки, на які породілля не може вплинути. І ми маємо розрізняти чітке дихання саме під час переймів. Ми з вами вже, якщо ви займались по наших тренуваннях, вчили дихати животом, діафрагмальне дихання. Саме його ми маємо використовувати при переймах. На що важливо звернути увагу? Ви маєте розслабитись. Дуже важливий у вас саме психологічний настрій. Ви маєте йти з чіткою ціллю, спокійні, не кричати, не лякати ваше дитя. Повірте, на нього тисне матка, ще як ми почнемо кричати, ваша дитинка буде перелякана, а вона для неї і так, те, що вона народжується, це і великий стрес. Тому ви маєте старатися бути спокійними. Тим більше, коли ми кричимо, стіплюємо зуби, очі, губи, наша матка ще більше скорочується, і це сповільнює процес її розкриття. Тому старатися себе тримати в руках. Просто зробити це, як це кажуть, just do it. Отже, дихання діафрагмальне. Нагадаємо, що це. Руки ставимо на живіт, вдихаємо через ніс, надуваємо наш живіт, як м'ячик. І з видихом здуваємося. Вдих через ніс і діафрагмою, якби випускаємо наше повітря. Вдих, видих, вдих, видих. Саме під час перейми дуже важливо, щоб ви старалися розслабитись. Рекомендовано робити видих вдвічі довше, ніж вдих. Тобто ви можете собі рахувати, на вдиху рахуєте 1-2, а на видиху рахуєте 1, 2, 3, 4. Попробуємо. Вдих. Тобто видихаєте довше. Дуже добре, щоб ви старалися розслабитись, можна закрити очі, злегка привідкрити рот, щоб наші м'язи не напружувались, і дихати. Відчуваєте перейму, стараємося розслабитись, думайте про зустріч з вашим немовлятком, розслабтеся. Обов'язково тренуйте це дихання. Наступне – це потуги. Коли наша шийка матки вже розкрилася, нам потрібно тужитись. Що ж таке потуги? Потуги – це мимовільне скорочення матки та м'язів жінки. Породілля вже можна на них вплинути. Ми можемо за рахунок наших м'язів їх збільшити або зменшити. Під час потуг ми теж використовуємо діафрагмальне дихання, але ми ще стараємося задіяти м'язи тазового дна, м'язи живота. І нам допоможе ще при видиху говорити слово «ух». Попробуємо. Дуже похоже, але тут ми маємо ще старатися задіяти наші м'язи живота, розкрити нашу промежину. Отже, ми робимо вдих і з видихом випускаємо повітря. стараємося розслабити промежну, розкрити її, не зжимати. Пам'ятайте, якщо ви будете напружуватись, зжимати губи, очі, ще зажимати шию, вас можуть потріскати судини на капіляри на очах, і ви затримаєте цей процес. Ще раз попробуємо. Вдих, з видихом випускаємо. Ух. Можете говорити голос слово «ух». Пам'ятайте, тут все розслаблене. Тільки розкриваємося в області промежини, стараємося м'язами живота і діафрагмою виштовхнути нашу дитинку. Вдих. Ух. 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 Розкритись. Ух. Дуже важливо, що ви слухали вашого лікаря. Він буде вам говорити, що, коли ви маєте робити. Якщо ваша шийка матки не розкрилася, але вам хочеться тужитись, ми будемо використовувати третій тип дихання – це дихання по-собачому. Наша шийка матки може не розкритися, ви відчуваєте, що ви дуже хочете тужитись, але вам лікар каже, що ще не пора. Для того, щоб не було розривів чи подразнення родових шляхів, ви маєте зупинити це бажання тужитись. Використовуємо дихання по-собачому. Тут у нас верхнє дихання. Ми ж живіт не задіємо, ребра не задіємо, повітря має йти по гортані і верхній частині грудної клітки. Як дихає собачка приблизно? Вдихаємо і видихаємо через рот. Також це дихання ви можете використовувати під час піку переймів. Коли перейма дуже нестерпна, дуже болюча, вам дуже дискомфортно, також використовується це дихання. Інша асоціація – це уявіть, що ви задуваєте свічки, багато свічок. Тренуємо. Ще попробуємо. Це третій тип дихання. Давайте підіб'ємо підсумки. Перше – це перейми. Коли в нас перейми, ми використовуємо звичайне діафрагмальне дихання. Ми робимо вдих, через ніс надуваємо живіт і стараємося двічі довший видих. Якщо пік перейми, якщо ми хочемо виконувати потугу, але ще не час, ми використовуємо дихання по-собачому. Або свічку задуваємо, або дихання по-собачому. І третє, коли ми виконуємо потугу, ми використовуємо діафрагмальне дихання, задіємо м'язи черевного пресу, м'язи тазового дна і говоримо голосно «ух». Вдих. Ух. Вдих. Ух. Потуги закінчуються народженням дитинки. Після цього, через 15 хвилин, у нас народжується плацента. Вона зазвичай ніякого вже болю тоді жінка не відчуває. І кілька разів потужившись, народжується плацента. Я бажаю вам легких родів. Бажаю вам дочекатися цього прекрасного статусу мами. Я надіюся, вам це відео було корисне, ви все зрозуміли. Якщо у вас виникають якісь запитання, ставте внизу під цим відео, ми раді будемо вам відповісти. Якщо ви знаєте якісь техніки цікаві, що вам допомогло під час пологів, обов'язково діліться вашим досвідом. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і до наступних зустрічей!